Язик до Києва доведе. Олег Ткаченко у свої 47 вирушив у пішу мандрівку із Південного Сходу до центру України. Я визначив день української писемності і української мови – 9 листопада. Все, я виходжу символічно в цей день. Порахував, скільки ж мені приблизно треба туди йти, місяць приблизно. Подивися, 8 грудня, день 144-ї річниці створення просвіти. Все, порахував, все нормально. Якщо все буде добре, я приходжу на 144-ї річницю створення просвіти, 8 грудня. Із Запоріжжя до Києва на авто 10 годин. Пан Олег йтиме місяць. За плечима лише 15-кілограмовий рюкзак. У ньому намет, спальний мішок і ліхтарі. І жодної провізії. За весь час, говорить, і цим добром скористався тільки раз. Україна не без добрих людей. Завжди пропонують нічліг і що попоїсти. Та найголовніше, пан Олег несе за плечима вимоги до Верховної Ради. Їх 10. Про скасування мовного закону Ківалова-Колісніченка, про припинення розпалювання міжнаціональної ворожнечі, ліквідацію сучасної партійної системи та інші. Соціальні питання. Закон про розвиток села. Я пройшовся в жахіття. Ми це знаємо прекрасно, не треба і ходити. Але пройшовшись, я зайвий раз підтвердилось те, що село у нас все рушиться, занепадає. Напівзнищене село. Маршрут пана Олега пролягає через сотню населених пунктів. До Черкас дістався на 17-й день. За добу сучасний Сковорода проходить за 20 кілометрів. Бувало й до 30. Час від часу до мандрівника приєднуються місцеві. Свою акцію Олег Ткаченко назвав «Січовий шлях просвіти», бо каже, що несе із собою дух Хортиці, Січі та козацтва. Мета моя – не дати українцям заснути. Ви знаєте, дуже багато опустили руки, дуже багато, як зайці, поховалися в кущі. Особливо це стосується вчителів, викладачів вузів, школи. Поховалися і все, перелякані, налякані. І якось все менше і менше нас. І тому треба не дати їм заснути. Бо, знаєте, менше і менше. Думаю, що ж робити? Все менше і менше. Ті бояться, ті втомились. Значить, сьогодні, як Ленін казав, Ульянов Ленін, що 10 організованих розіб'ють 100 неорганізованих. Значить, що треба? Малим числом робити великі справи. На своєму просвітницькому шляху, розповідає Олег Ткаченко, зустрів дуже багато цікавих людей, чимало пережив. Згодом свою пішу мандрівку планує описати у книзі. Ольга Скорик, Василь Саєнко, Віка новини.